Дня. Як ви, майбутні олімпійські чемпіони, так чи ні? Привіт, привіт. Значить так, ми тільки що ходили на ваш гуртожиток. Привіт, привіт, привіт. Всім привіт, воротар, да? Зразу ви не поперчаться, що воротар. Ми тільки що ходили до вас на гуртожиток, обговорювали для того, щоб його добудувати, щоб ви жили в нормальних умовах, щоб у вас були нормальні умови проживання. Тому зробимо все, щоб виділити кошти, щоб у вас був хороший гуртожиток, хороше житло, хороші кімнати. Ваше головне завдання яке? Бути здоровими, розумними, красивими, спортивними, перемагати і прославляти Україну. І з дитинства займатися спортом. І не тільки футболом. А, до речі, крім футбола, не забувайте ще й книжки читати. Бо спорт – це хорошо, а коли є голова на плечах, коли є розум, то це ще краще. Тому я бажаю вам успіхів і хочу сказати, що від нас залежить, ми зробимо, щоб ви були успішними у своїй рідній країні, бо немає нічого кращого нашої рідної землі. І ви молодці, що ви займаєтесь спортом, що ви тренуєтесь. І я бажаю, щоб ви прийшли на зміну Зіданам, Шевченку, кому там, Роналдо і всім іншим. Наші повинні бути, українські козаки, прославляти наш український футбол. Бажаю вам успіхів, перемогу, всього найкращого.